Ідімо, друзі, грай музиком, нам це все одно. Бо правдиві тільки в світі музика й вино. Бо в собі стрілець, бо дівчину мала, як цвітки весни. Керівник Петро Юрчик розселив Господь людей по всьому світу і кожному народу віддав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів. Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь їхніх працелюбних і героїчних предків, українського козацтва, воїнів УПА та захисників вітчизни України. Тож шануймо героїчну історію нашого великого народу. Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю, і долю знайти.